Айдарі, він мав псевдо-олігарх, він дуже з нього сміявся і казав, каже, Боже, який я олігарх, хлопці, та що ви? Але він, його тому прозвали, що він все міг дістати. Він, не знаю, як він це робив, я як мама до сьогодні не можу зрозуміти, як він це робив, але він це робив. Коли він приїхав одного разу, таки дуже багато, так якби в нас в кімнаті, так всі ті речі порозкладав, так все в залі, так дуже багато, і там і шкарпетки, і всякі, і так складає по купочках, як сьогодні пам'ятаю, а я кажу сину, для чого ти все це робиш? Кажу, якось так візьми, що збери все в один, ну, все в одну кубку, і ти вже собі поїдеш, там пороздаєш. І він тоді дуже мене так, якби, з таким поглядом провів і каже, мама, як ви так можете говорити? Каже, це, каже, мама передала своїй дитині, чи дівчинка передала своєму хлопцеві, чи сестричка передала брату, каже, і це особисто передала, я зобов'язаний, каже, все гарно переписати, все гарно полаштувати, поскладати і довести тій дитині, тому побратиму, тому воїну, який захищає нас особисто йому. І я тоді зовсім зрозуміла ще інакшу суть, що дійсно ми далекі були від війни, ми далекі були від тих подій, і він мене вчив, він мене ставав, ну, ставати такою більш такою, ну, правдивою, більш чесною і робити добрі поступки. До сліз мені більше всього хочеться, щоб ми пам'ятали імена тих героїв, які віддали життя за нас з вами. Це Вікторові слова, це він писав, коли він живий, але це він писав 12 жовтня зранку в 10 годин 14-го року. А через 7 днів 19 жовтня, таки 14-го року, він вже в Луганську, село Фрунзе, він вже віддав і свої є життя на 32-му блокпості, де вони 32-й блокпост був оточені, і вони теж хотіли підкріплення. Він приїхав за пораненими, який мав вивозити з поля бою. І так сталося, що Ярик каже, Віктор, я побіжу зараз. Але Ярик зігнувся за шнурової шнурівочку. А він каже, Ярику, чого ж ти так довго? Давай я. І коли він побіг в ту машину заводити, він сів заводити, машина не завелася. І він тоді вирішує, виходить з машини, піднімає капот, і в той момент стається мінометний обстріл, і осколочок прошиває йому так збоку. Такий маленький той осколочок, несумісний з життям, де він просто впав і сказав, моя спина. Найважливіше, що його ім'я вписане в Господній книзі в Царстві Небесному. І воно мене надихає, воно мене тримає його дитина, яка залишилася, внучка. Я в ній бачу його, я бачу в його братику, і тут воно мене надихає. Бачу в тих дітях, які ще не здалися і роблять свою роботу і захищають нас. І ми не вважаємо себе героями, звичайно. Ми є прості, звичайні люди, як проста кожна сім'я. Пишаюся своїм сином. Радію за нього, що не зламав своєї пластової присяги, де вірити Богу і Україні, на що він це і доказав.